Цікавинки та дестинації Закарпаття і обласного центру краю презентували туризмознавцям. Інформаційно-пізнавальний тур представників туристичної галузі з різних куточків України завершився в Ужгороді. Підсумки підбили в скансені. Будемо ділитися по співпраці і роботі з закордонними партнерами. Будемо презентувати Закарпаття для інших регіонів, щоб вони більше ознайомилися. Буде обмін досвіду. Ми поділимося, як взагалі організовувати дані такі от заходи. Організовано в рамках програми розвитку туризму та курортів на 24-26 роки для більшого залучення туристів з інших областей, щоб регіони були в курсі і знали, як відбувається у нас в Закарпатті. Культура і туризм – нерозривні. Очільник Закарпатського музею народної архітектури і побуту поділився здобутками та досягненнями співпраці закладу з управлінням туризму краю. У рамках Міжнародного економічно-туристичного форуму на базі нашого музею проводиться дискусійна панель, присвячена розвитку туризму в нашому краї. Наш музей, музей архітектури та побуту, є однією з улюблених туристичних локацій гостей нашого міста. Будемо розповідати про традиційне закарпатське село кінця 18-го, початку 20-го століття. Тобто всі бажаючі будуть мати змогу ознайомитися із побутом, традиціями, звичаями нашого краю, як жили наші предки, прадіди. Туризм – пріоритетна галузь Закарпаття. Стоїть завдання перетворити її на прибуткову, аби досягти економічного ефекту та попри війну дати поштовх для розвитку. Від тих людей, які приїжджають сюди, в цей регіон, витрачають тут свої кошти, працює рекреаційна складова. І фактично те багатство, яким володіє Закарпаття, воно монетизується, громади розвиваються, створюються нові робочі місця. І разом з колегами з інших регіонів України, перше сьогодні, під час цього круглого столу, ми будемо обговорювати ті можливості по співпраці, по розвитку, в час війни, ті виклики, які стоять перед нами, перед нашою сферою, постійно такий кризовий менеджмент, з яким ми вже третій рік працюємо разом. Учасники заходу обмінялися досвідом та напрацюваннями в напрямку розвитку туристичної галузі як ключової для відновлення економіки після війни. Рекреація, курорти, відновлення ментального здоров'я, відновлення наших військових, відновлення цивільного населення, дітей, оздоровлення – це всі ті заходи, які так чи інакше продовжують бути актуальними. І ми не можемо зупинятись в цьому, тому що нам потрібно бути сильними, нам потрібно бути впевненими і відчувати любов до своєї країни. А саме мандруючи Україною, ми ще раз впевнюємося в тому, що наша країна найкраща у світі. На зустрічі туризмознавці обговорили усі актуальні виклики воєнного часу і намітили плани розвитку туризму в Україні на наступний рік.